Російські війська завдали ударів по Миколаївському району, пошкоджено адміністративно житлові та господарчі будівлі. Постраждалих немає. Як боронив Миколаївщину, отримав псевдо-вікінг та кота, якого кличе Турнікет. Боєць тероборони розповів про свою службу. Стоять на блокпостах, виїжджають на виклики та працюють на місцях прильотів. Про роботу патрульної поліції розкажемо далі. Протягом доби 5 грудня російські війська завдали ударів по Миколаївському району. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Обстріли тривали з 11.05 та з 13.12. Російські війська завдавали артилерійські удари по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Також 5 грудня орієнтовно з 14.30 стався ракетний обстріл Ольшанської громади, в результаті якого пошкоджено адміністративну будівлю, житлові та господарчі будівлі. Постраждалих немає. У місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули відносно спокійно. Володимир показує фото з котом. Тварина постійно перебуває з ним на позиціях. Завів собі, можна сказати, живе поруч зі мною. Назвав його Турнікет. Ну і якби спить зі мною, гріє мене. Всяких звірів вистачає на позиціях. Просто кішка привела кошенят, десь штук 5, одного собі взяв. До повномасштабної війни чоловік працював рятувальником в структурі ДСНС. Каже, записався в тероборону на другий день повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Далі перші бойові завдання. На першому тижні ми десь у кількості однієї роти 100 чоловік приблизно видвинулись на охорону урядового порталу. У нас були по автомату, які нам видала держава, і на компанію з 5 чоловік десь було пару ящиків коктейлів Молотова, з якими ми думали, що будемо зупиняти російські танки. Рідних, які перебували в Миколаєві, попросив поїхати з міста. Каже, хвилювався і не хотів, аби вони побачили жахіття війни. Дружина дуже довго не хотіла виїжджати, не хотіла мене залишати тут, ну, в місті, а самі кудись виїжджати. Але на поліхи вони з сином виїхали в інше місто, на Західну Україну. Володимир – піхотинець, бойовий медик, розповідає про військові будні. Ці дні та тижні ми знаходимося на своєму бойовому чергуванні. Поточні виконуємо якісь завдання з спостереження. І, в принципі, централізовано виїжджаємо на якісь навчання, стрільбища, там проводяться у нас інструктажі за стандартами НАТО. У вільний час читає медичну літературу, займається спортом. В польових умовах боєць вже понад 7 місяців. Цього вистачає, або, ну, спочатку дуже сильно забезпечували волонтери, їм низький уклін за це. Якщо б не волонтери, то я не знаю взагалі, як ми спочатку жили, працювали. Під час служби Володимир отримав псевдо-вікінг. Я був капітаном команди, президентом Федерації американського футболу Миколаївської області. Команда називалась «Вікінги», і так у мене позивний «Вікінг» і дали мені. Ну і татуювання в мене в скандинавському стилі. Чоловік каже, до початку вторгнення не проходив службу, але захищати країну – його обов'язок. А чому саме українці переможуть? Ну, у нас немає іншого виходу. Це наша земля, це наша країна, тут живуть наші сім'ї, тут нам треба виховувати далі своїх дітей. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал Хорунжого Олексія Алмазова. Музиканти розігруються, диригент оголошує програму. Так оркестр готується до коротких виступів у День Збройних сил України. Анна співає в цьому оркестрі майже 6 років. Починала як залучена цивільна. У 2020-му закінчила навчання та вступила до лав Збройних сил України. Зараз дівчина має звання старшого матросу. Я просто завжди хотіла стати військовою. Це було моє мрію ще з дитинства. Я дуже хотіла навіть навчатися на військову, але так склалося, що я все-таки пов'язала життя з музикою. Але завдяки Віталію Андрійовичу, який запримітив мене в університеті, я ось потрапила в Збройні сили і працюю з оркестром. Мені подобається це дарувати людям радість в качестві військового і як музикант просто. Ну, це дуже класно.
виступи на позиціях українських військових бувають непередбачуваними, говорить Анна. Дуже цікава історія взагалі в моєму житті трапилася, як розпочалася війна. Я вже була давно знайома з цією людиною, але ми не спілкувалися, і ось приїхала я якось на позиції виступати і одружилася. Я вийшла заміж, то зустріла там свого майбутнього чоловіка, і зараз ми одружені, і все добре, і взагалі, ну, все супер. Це така, мабуть, сама яскрава подія в мене в житті під час служби в армії. Диригент оркестру Віталій Мацюк розповідає, що Анна співпрацює з іншими українськими виконавцями. До нас приїжджали різні колективи, це Злата Огнєвіч, гурт «Без обмежень» приїжджав до нас, де Анна Віталіївна разом з гуртом «Без обмежень» працювала із оркестром музичним супровідом, працювала з такими групами та співачкою Злата Огнєвіч. Анна Віталіївна в нас співає не тільки українську музику, і також співає джаз, співає різні форми виразності наші музичні твори. Музиканти оркестру мають статус учасників бойових дій. Ми разом з нашим бендом, невеличким, у нас є кавер-група нашого оркестру, ми їздили на передові до хлопців. І ось, мабуть, це саме захоплююче було таке для мене, тому що ти приїжджаєш, і ти наче їм ковток подиху даєш. Вони бачать, що є за що боротися, що є як жити далі, що це просто, що не можна здатися, просто опустити руки і все, все, ми всі помремо чи ще ні. Навпаки, будемо боротися, будемо перемагати, і Україна обов'язково переможе. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. 9 місяців патрулює вулиці міста Ольга Кравчук, працівниця поліції. Повномасштабна війна застала дівчину на навчанні в академії. Коли починалася війна, ми взагалі були в Кривому Розі. І пам'ятаю, як позвонила мені подруга, я ж думаю, чому так рано. Телефоную їй, а вона була в Миколаєві на час. І говорить, що нас бомблять. І так ми дізналися, прийшли зранку в академію на шокування і нам доклали, що прийшла війна. Нам сказали, що ми вас відправляємо по своїм містам, звідки ви направлені, і ви не будете починати нести службу. Вже пройшло, можливо, місяць, і нас вже залучили, так скажемо, до праці. Найскладніше для Ольги виїзди на місця прильотів російських снарядів по житловим будинкам Миколаєва. Найскладніша ситуація – це був виклик, коли був приліт, і де постраждало дуже багато людей. І от це, звичайно, це для мене було, звісно, взагалі потрясінням, якщо чесно. Я взагалі, ніколи не думала, що з таким зіткнуся. Було дуже тяжко. Ми їздили на самий виклик, так, ми допомагали, надавали домедичну допомогу. Все, що було в наших силах, ми робили. Майже 7 років службу несе старший лейтенант поліції Сергій. Чоловік працює від перших днів створення Національної поліції в Миколаївській області. Побачив на сайті Національної поліції України новоствореного. Я побачив тоді про набір до лав патрульної поліції та відчув, що хочу стати частиною тої команди, яка буде разом будувати реформи та змінювати наше місто на краще, змінювати стереотипи, будувати нові стосунки з суспільством. Ці всі 7 років пролетіли дуже швидко. Я не встиг навіть помітити, як змінювалось від зміни до зміни, як йшло життя своїм чередом. І тому якось для мене це дуже швидко пролетіло, як один день. В ніч з 23 лютого на 24 лютого Сергій був на патрулюванні. Перший день ми були на зміні, це була нічна зміна з 23 лютого на 24 лютого. І десь біля 5 години. Біля 5, може, 4:45 хвилин, десь так, ми почули вибух. Ми зразу не зрозуміли, що це може бути. І такі були ідеї, що десь, можливо, за містом вибухнула газова заправка або бензовоз. І ми поїхали перевірити. Потім, коли ми виїхали трохи за міста, де було видно наш аеродром,
ми побачили серію вибухів саме на аеродромі. І потім відчули ударну хвилю. До початку наша робота та після війни майже ніяк не змінилась. Ми виконуємо ті самі функції, що у нас і були до війни. Але зараз я мушу визначити, люди, саме населення міста Миколаєва, нашого району, люди більше стали дружніми. Оце змінилось із початку війни. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Це кіт. Він приїхав з Херсону. Звати Борис. Да, хазяйка знімає тут жильє. І одна із боже, требувань хазяїн жилья, щоб він не царапав мебель. Тому він приїхав до нас на підрізання когтів. І зараз ми ще будемо з хазяйкою розмовляти про те, що його треба каструвати. Котика Бориса з деокупованого Херсона вивезла його власниця Наталія. Жінка говорить, вимушена була поїхати з рідного міста через небезпеку. Тваринку залишити не могла. Ми з Херсона, самого Херсона, ми були під окупацією дуже довго. Да, приїхали сюди, тому що там дуже бомблять, дуже страшно, дуже велике руйнування. Постійні обстріли зранку до ночі, і тому вирішили переїхати в Миколаїв тимчасово. До ветеринара Наталія звернулася з проханням обрізати кігті коту. Утім, лікарка порекомендувала зробити кастрацію за безкоштовною програмою. Котику ми перенесли дорогу нормально, але це чужа квартира, і просто хазяїн квартири попросив, щоб не псував меблі, тому вирішили підстригти когті коту. Безкоштовно надали, дуже дякую лікареві. Подібні операції Анна проводить безкоштовно за фінансовою допомогою закордонних донорів. Одну із програм безкоштовного кастрування та стерилізації оплачує Анна Куркуріна, розповідає лікарка. У нас тут повний спектр ветеринарних послуг, починаючи від терапії, осмотрів, призначення лікування і закінчуючи операціями. Тобто ми не збираємо тільки переломи кісток, все решта ми робимо. А звернутися може до нас хто завгодно. Існує декілька програм по безкоштовній стерилізації, кастрації і лікуванню домашніх тварин. Одну із програм оплачує Анна Куркуріна. А ще дівчата, які працюють, вони создали фонд, який називається Monami. І якщо ми бачимо, що людина не в змозі сама сплатити за операцію чи за лікування тварин, то лікування проводиться також безкоштовно. Спонсори з Литви оплатили близько 30 стерилізацій котів та собак миколаївців. В день лікарка робить до 10 операцій. Зараз робота ускладнюється щоденним відключенням світла. Бачите, там фонарик висить. Якщо світло виключається в період операції, тобто працюємо за допомогою там інших істочників світла. Але ми намагаємося призначати операції на коли світло є. Але всяке буває. Миколаєвець Сергій приніс кота на кастрування. Чоловік розповідає, це тварина доньки. Утім, зараз доглядає за нею він. Кот треба робити кастрацію, тому що починає гуляти. Гуляти, а не там. Та так котик. Взагалі, це моя дочка, вона виїхала за кордон. В общем, оцей котик в мене буквально таки тиждень. Лікарка робить безкоштовні операції як домашнім тваринам, так і вуличним, співпрацюючи з волонтеркою Анною Куркуріною. Миколаївці, у яких нема змоги заплатити за лікування своїх котів чи собак, можуть звернутися за безоплатною допомогою, розповідає Анна Полянська. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.